На Дніпропетровщину привезуть сироватку проти дифтерії. У листопаді Україна отримала 250 флаконів антиоксиданту в якості гуманітарної допомоги. Найближчим часом її буде розподілено між регіонами України. Також зазначають у Міністерстві охорони здоров'я, у деяких областях ще залишається запас сироватки, що був отриманий у серпні 2019 року від Всесвітньої організації охорони здоров'я.